Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про таке. Програма святкових вистав у Дніпропетровському театрі опери та балету. Сьогодні в наших гостях Олександр Кулішов, диригент-постановник казкового мюзиклу «Красуня і чудовисько», та Дар'я Лебедєва, виконавиця партії «Красуні» в мюзиклі «Красуня і чудовисько». Я вас вітаю. Ну що ж, пане Олександре, почнемо з вас. Розкажіть взагалі, які вистави будуть в театрі в ці свята, Новий рік, Різдво, на що можна сходити глядачам? У нас перед Новим годом обычно начинается целый цикл детских сказок новогодних. Ну, как правило, это две сказки в день у нас. Начинаем с 30 числа и где-то заканчиваем в конце детских каникул. Ну, в этом году у нас представлены две сказки в театре. Это «Красуня и чудовисько» и балет «Лоскунчик». Просим всіх, пожалуйста, приходіть. Окрім того, для більш дорослої публіки ми ще готуємо новорічний концерт «Мелодії різдвяної ночі», де пролунають, що логічно, мелодії Різдва, як українські, так і європейські. Чи відомо, коли буде ця саме вистава? Мелодія, коли саме вона буде? Це буде найперший концерт в цьому циклі. На нас чекає 25 грудня. До речі, Олександре, в грудні річниця вже скоро. Річниця театру. Що готується, що буде в театрі в день річниці, день народження фактично? Так. 26 декабря у нас день рождения театру і буде святковий концерт в двох відділеннях, де будуть представлені найкращі номера, які у нас на даний момент є в оперному театрі. Буде парад дирижерів, 5 дирижерів будуть виступати, багато солістів. Друге відділення буде состояти з балету і більш такої демократичної музики, а перше відділення – чисто класика у нас. Які вистави будуть? Представлені у концерті? Так, да, у концерті. Ну, як ті, що йдуть в репертуарі нашого театру, так і ті, які глядач не може побачити не тільки в нашому театрі, але час від часу і в Україні також. Так, так. Це, наприклад, опера Гаєтан Доніцеці «Донька полку», яка не йде, наскільки я знаю, в Україні. І в нашому концерті буде представлено номер саме з цієї опери. Це такий дуже важкий тенорове, це дуже важка тенорова арія, яку може виконати лише великий професіонал свого діла. Дар'я, як зараз тривають так репетиції, підготовка до мюзикла «Красуня і чудовисько»? Адже у вас головна роль. Так, це дуже плідна така підготовка, якщо можна так сказати. Сьогодні в мене також репетиція у другій половині дня. Завтра репетиції, післязавтра, увесь час, увесь вільний час, коли ми маємо сцену, коли ми маємо простір, де репетувати. Ми маємо чи сценічну, чи оркестрову репетицію разом з нашим маестро і разом з режисером. Але хочеться зазначити, що ми вже представили цю виставу публіці, але не нашого міста, а нашої області. Тому що в рамках проєкту Державної адміністрації «Подорож у казку» ми вивозили у селища нашої області таку невеличку версію цієї казки, цього мюзиклу, по селищам та містам. Так. Власне, Олександр, на вашу думку, наскільки важливий музичний супровід будь-якої казки? От, наприклад, у фільмах це називається там звукова деталізація. А от наскільки важлива мелодія та звучання, як вона доповнює сюжет? Розкажіть. На прикладі мюзиклу «Красуня і чудовисько». Ну, у нас в сказці музика, ну, вона, як сказати, майже головне діюче лице цієї сказки.
И поэтому, ну, как бы, это слова автора за кадром. Все действие, все это, и внутренний мир героя, все это подчеркивает музыкальное сопровождение. Ну, даже можно, нельзя так сказать, что это музыкальное сопровождение. Это полноценная, так сказать, линия и сюжетная, и философская. Есть вообще отдельные номера, которые рассказывают внутренний мир героев. Допустим, когда красавица спит в замке, целый большой номер музыкальный, где танцует балет и целый рассказывается. Сон. Да, это сон. Рассказывается как бы внутренний мир и переживания красавицы. И, по-моему, лучше музыки этот внутренний мир красавицы никто не передаст. Словами это сложно. А музыка, она все как бы очень демократично рассказывает. Власне, хочеться почути про філософську лінію так, цієї вистави. Ну, хочеться зазначити, що ми не можемо сказати, що це виключно дитяча вистава. Це вистава для всієї родини. Вона не схожа на класичну версію Діснея «Красуні і чудовисько», чи, може, усім відомої казки «Аленький цвіточок». Ні, це окрема така часу від часу філософська дійсна історія, яка розповідає про весь час жорстокого принца, якого зачарувала добра фея, ну, вона така не дуже добра, можна сказати, і який він хоче стати знову людиною, і він змінюється заради цього, заради свого кохання, заради дівчини, яка з'являється в його замку. Це така дуже тендітна частина цієї історії, дуже така емоційна. В першу чергу мені хочеться зазначити, що автори цієї вистави Аліна Штефан, яка написала вірші, яка написала текст, та Анна Сегал, яка написала музику, вони дуже схожі з головною героїнею, тому що вони такі мрійливі, але в той же час рішучі дівчини, якщо можна так сказати. І це також міжнародний проєкт, тому що Анна Сегал, вона на зараз живе в Ізраїлі. І вона написала музику виключно для нашого театру. Ця вистава не буде йти в жодному театрі, окрім нашого. Тобто вона унікальна? Так. А як, власне, ви вживалися в роль? Скільки разів перечитали ці казки, дивилися мультики Діснея і різні-різні? Так, так. Це справді, я подивилася, напевно, всі екранізації «Красуні чудовиська», які змогла знайти, всі версії, але в мене моя красуня, вона, ні, я не можу сказати, що вона схожа на якогось з класичних, канонічних персонажів цієї історії. Це така дуже, дуже впевнена у собі дівчина, можна сказати і так. Дуже рішуча, наполеглива. Я увесь час стараюсь аналізувати, розуміти, чому вона робить ту чи іншу дію у цій казці. Сподіваюсь, що все, що там буде відбуватися, буде зрозуміло і будуть зрозумілі емоції моєї героїні. А вже відбулася перша вистава «Красуні і чудовиська» чи ще ні? В театрі ще ні. Так, в театрі ще ні. Так, в театрі ми чекаємо 30 грудня прем'єри, і 28 грудня також буде така невеличка прем'єра. Це так звана здача вистави, коли вона здається для працівників театру, щоб вони побачили допрем'єрний показ. Вона також буде на глядача. Круто. Які аншлаги очікуєте? Адже в цьому році, в зв'язку з 1000 гривень від єПідтримки, яку можна в тому числі витратити на театри, багато людей піде справді в театри. Ну, це мені так здається. Я сподіваюся, скоріше. Ми також сподіваємося. То які очікування у вас? Чи будуть аншлаги? Як вважаєте? Олександр. Я думаю, що так. Да.
На наши сказки обычно очень много приходит людей, потому что у нас именно чисто сказка музыкальная, и там нет никаких монологов длинных, как в театре каком-нибудь драматическом. Там все идет именно в песенном плане. Ну и я думаю, что у нас эта сказка, она очень современная. И именно вот философский план этой сказки, он именно про взаимоотношения наших сейчас молодых людей. И эта любовь, которая возникает между красавицей и чудовищем, она очень современна. Там затрагиваются такие вещи, о которых сейчас можно и нужно говорить. Власне, Олександре, який ваш улюблений персонаж? Знаєте, у мене в цій сказці чотири персонажа любимих. Вони як, ну, постійно в місті. Це монстри. Вони заколдовані феї. Вони супер від чудовиська. Так, вони постійно і з чудовиськом, і з красуні. Постоянно обыгрывают и постоянно находятся с ними. Это как какой-то один персонаж, который в четырех, так сказать, артистов, действующих так. лицах. Да. И поэтому он очень многогранный, и в музыке он в таком легком джазовом стиле раскрыт, где они и танцуют, и поют, и дурачатся, и играют. Очень много пантомимы. Очень много пантомимы. Там есть такой бессловесный герой ослик, который, из-за которого все как бы и происходит. Он срывает эту, значит, квитку. И когда фея подстроила таким образом, что он это сделал, именно монстры его загоняют, и они отбирают эту квитку у него, и вот эта вот вся сцена с ним, она просто комична, и дети, ну, уже ясно по тем гастрольным спектаклям, которые были у нас, что это самый, так, самый такой... Це найулюбленіший номер. Да, детский персонаж, любимый, который выходит из зала, проходит мимо них, мимо детей, они могут его даже потрогать там. Он очень такой яркий костюм, веселый. Ослик. И, ну, и, естественно, он воплощается в такой роли юморной. Детям, я думаю, очень понравятся именно сцены с осликом. Чи будуть питання? Ага. Будь ласка. Чи можете ви підсумувати, будь ласка, і запросити глядачів на ваші вистави, які плануються ось у новорічні канікули? Прямо на камеру, будь ласка. Ну, конечно, я приглашаю на премьеру спектакля «Красуня та чудовисько», который состоится 30 декабря. Это вечерний показ, где можно прийти с детьми, и для взрослых там будет что посмотреть и послушать. Від вас теж, будь ласка, кілька слів запрошення. Так, ми будемо дуже раді бачити кожного. Наші сім'ї, які можуть знайти щось своє, щось особливе в кожній нашій виставі, і в «Лускунчику» в балеті, і у прем'єрі мюзиклу «Красуня та чудовисько», і також у «Мелодіях різдвяної ночі», в нашому різдвяному концерті. А також щиро запрошуємо на день народження театру, який відбудеться 26 грудня о 18:00. Власне, давайте ще трохи поговоримо про «Лускунчика». Чим унікальна ця вистава? Чому варто, наприклад, дітей на неї виставити? Чи вона також для дорослих також буде цікава? Вона буде цікава для кожного. Я вперше попала до театру в якості глядача, саме на «Лускунчика». Мені було 4 роки. І з того моменту я, напевно, бачила всі вистави нашого театру, але «Лускунчик», той перший, це була, напевно, найособливіша вистава в моєму житті. Тому що після неї я зрозуміла, яка це магія, яке це диво сам театр та те, що в ньому відбувається. Тому я вважаю, що ця вистава підходить для будь-якого віку, як для дорослих, так і для малечі. І це вже така традиція, можна сказати, ходити перед новорічними святами на Лускунчика.
Олександра, як ви вважаєте? Это волшебная музыка Чайковского, самая сказочная, самая просто волшебная музыка, которую вообще я слышал когда-либо. Ну и сам балет так поставлен, и сюжет взят просто сказочный, новогодний. Это самый новогодний спектакль, можно сказать. Мировой. И во всем мире именно на Рождество идут эти все спектакли, в которых и дети участвуют, и взрослые. Там интересно посмотреть и детям, и взрослым. И музыка просто замечательная, которая, ну, я думаю, что мало людей, которые бы не знали там «Танец цветов» или хотя бы там, ну, «Марш». Очень много музыки, которая, ну, которую вообще невозможно не узнать в этом спектакле. Якщо порівняти виставу «Лоскунчик» там 5 років назад і зараз, чи якось змінюється вона за вимогами там, наприклад, сучасності? Чи вона от саме така класична, унікальна, традиційна? В нашому театрі вона йде в редакції нашого головного балетмейстера Андрія Литвинова. Це класична хореографія, виключно класична хореографія, але це все ж таки авторська редакція. Це означає, що деякі танці, деякі номери, вони зроблені саме для нашої трупи, саме для нашого театру. Чи змінюється сам Лоскунчик? Напевно, ні. Він вічний. Він саме такий, який він був створений у 19 столітті. І останнє питання, але воно вам точно не сподобається. Якщо обирати між Лоскунчиком та Красунею і Чудовиськом? Я думаю, треба і то посмотрети, поки є можливість. З чого краще почати? На що спочатку піти і чому? Ну, дивлячись на вік дитини в першу чергу, тому що все ж таки ми розуміємо ці вистави як більше дитячі, хоча і ми кажемо, що вони для всієї родини. Можна почати із Лоскунчика, якщо дитина готова провести дві дії в тиші, слухаючи оркестр, дивлячись на сцену. Можна розпочати із Красуні Чудовиська, наприклад, якщо дитина дуже любить цю казку, в першу чергу. Але більше новорічна – це Лоскунчик, чи ні? А вже ж. Є диво, те саме диво, яке ми... на яке ми чекаємо в Новий рік і в Красуні Чудовисько, але в першу чергу Лоскунчик – найноворічніша казка. Але на Красуні Чудовисько теж так радимо обов'язково сходити. Так. Я, наприклад, зацікавилась і точно піду. Ну добре, ефірний час у нас закінчився, на жаль. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Колішов, диригент-постановник казкового мюзиклу «Красуня і Чудовисько» та Дар'я Лебедєва, виконавиця партії «Красуні» в мюзиклі «Красуня і Чудовисько». Говорили про програми святкових вистав у Дніпропетровському театрі опери і балета на Новий рік та Різдво. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.